Американські конгресмени вимагають заступитися за Україну. Попри те, що Конгрес щойно вийшов із канікул і стурбований винятковою ситуацією у Сирії, в американському парламенті несподівано порушили українську тему. Впливовий демократ Білл Кітінг виступив із емоційною промовою, закликаючи Білий Дім підтримати Україну в момент, коли вона зближується з Євросоюзом. Конгресмен заявляє, що стурбований фактами обмежень у торгівлі і підвищенням ціни на газ. І каже, все це форми тиску на Україну, щоб збити її з курсу. А конгресмен Еліот Інджо з Комітету з міжнародних відносин обурений настільки, що навіть написав особистого листа керівнику Держдепу Джону Керрі. Стверджує, намагаючись утримати Київ від підписання угоди із ЄС, Росія порушує суверенітет України. Та просить Керрі, цитую, засудити російський тиск та всіляко підтримати Україну.